Доброго дня, це програма Art City і ведуча Катерина Райне. Дивлячись на те, що відбувається сьогодні у нас в країні, культурне життя продовжує нас радувати. Щоб побачити це, подивіться наш випуск. Святкуємо День Незалежності у мистецькому арсеналі. Наша задача була, в отличие от других пейзажей, это сделать самую большую выставку, и чтобы это не были портфельные художники. Київський музей російського мистецтва відкриває фонди. Прогулянки по Києву. Перлина Андріївського узвозу, будинок номер 15. Серпня у мистецькому арсеналі до Дня Незалежності України відкрився проект «Український ландшафт по той бік Вітчаю», що представляє сучасну фотографію, живопис, графіку в рамках кількох виставок. Перша виставка – мистецький проект «Український пейзаж». Спільний проект мистецького арсеналу та «Карась Гелері». Виставка об'єднує понад 100 авторів і понад 300 художніх робіт. Серед учасників проєкту – як визнані митці, так і молоді перспективні художники. До експозиції увійшли роботи Анатолія Криволапа, Андрія Загайдаковського, Олександра Бабака, Артема Волокітіна та інших. До чого така насиченість та якою темою можна об'єднати стільки художників, дізнавалися у куратора. Евгений, я знаю, что мистецький арсенал, а вернее просторы мистецкого арсенала вдохновляют на глобальные проекты, на огромные, так сказать, масштабные проекты. Но ваш проект, наверное, переплюнул все предыдущие. Какой темой можно было их всех объединить? Что вы хотели сказать этим проектом? Вообще, Соловьев пришел и сказал, что Женя, да, остановись. Да, там, слушай, 100 работ. Я говорю, каких 100, хотя бы 150. Сторговались. Да. Украинский ландшафт, да, это та некая там визуализация украинской идентичности. Почему? Потому что пейзаж это всегда как бы, это вот если вам сказать слово «родина», да, вы сразу начинаете, это не зависит даже от вашего там психики или сознания, да, вы сразу восстанавливаете как бы свой внутренний пейзаж или там, ну, свою как бы среду обитания, да. Вы хотели показать срез украинского пейзажа, но у нас уже был украинский пейзаж в арсенале, по-моему. Смотрите, пейзажи были, да, под разным соусом. Наша задача была, в отличие от других пейзажей, это сделать самую большую выставку, и чтобы это не были портфельные художники. Что значит портфельные художники? Ну, как вы знаете, у нас проект из проекта переходят одни и те же художники. Хотите сказать, нет тех одних и тех же? Они есть, конечно, потому что они прежде всего сильные, да. Вот, но здесь есть гораздо больше амплитуда, потому что здесь все жанры, ну, все как бы виды живописи, да, там формальные, неформальные, там гиперреализм, импрессионизм, там, и так, то есть все, постмодернизм, то есть тут все виды, то есть это украинский культурный ландшафт, живописный, природный, там, гуманитарный, то есть тут все виды ландшафта. Поруч з красивими пейзажами, так розуміючи противагу, виставлений гострий фотопроект Олександра Чекміньова на підтримку постраждалих учасників АТО. Скалічені тіла, кров, жахіття смерті, портрети змучених війною людей. Як саме цей проект підтримує, запитаємося у самого автора. Як ви думаєте, має ли ваше произведення відношення до мистецтва? Никакого. А почему тогда они выставляются в стенах мистецкого арсенала? Я думаю, пока никакого. А потом, может быть? Может быть, я очень этого хочу. Вы знаете, сейчас очень много людей, не принимайте это лично, близко к сердцу, спекулируют на тему революции, Майдана, смертей и так далее. Да, и вот что вы можете сказать, где вот эта грань между спекуляцией на тему, между документализацией просто и, допустим, искусством, да? Ну, смотрите, по Майдану снимаю в первый день. Опять-таки, я снял как журналист на следующий день. Я понимаю, что эти снимки никому не нужны, что их снимают еще несколько десятков человек. И я перестаю снимать действия, я подхожу к людям, я знакомлюсь с людьми и снова снимаю портреты. То есть только в этом? Да.
Мы и так видим страдания людей каждый день в интернете, в Фейсбуке, по телевизору. Кто-то ездит туда лично. Стоит ли эти фотографии вот так вот представлять публике сегодня? И зачем? Тема госпиталя. Каждый человек получил помощь и еще будет получать помощь. Благодаря вашим фотографиям? Не только. Нет. Мой только 1%. Работают волонтеры, медики, да, водители, которые вывозили этих тяжелораненых, эти вертолетчики. То есть вы работаете, вы пришли сюда, вы выдаете информацию об этой выставке. Кто-то зайдет, посмотрит. Бабушка привезет сюда какую-то копейку свою. То есть мой 1% помощи. Но этот один может свести этого раненого с нужным человеком. Это потребно. Але ми з вами працюємо в медіа і дуже багато цього всього бачимо. Вот. Я ледве стримую, щоб не сказати кон'юнктурщину вже. При всій повазі до Радіо Свобода і до тих, хто це робить. Може, це не для нас з вами, бо ми вже дещо перебрали цього всього. Мистецтво допускає все. Це теж може бути мистецтвом для когось, але без руки, без ноги мистецтво. Пейзаж та фотопроект – це ще не все, що помістилося у великому просторі мистецького арсеналу. Журнал «Фокус» виступив з проєктом «Батьківщина», де художникам було запропоновано подумати на тему, що сьогодні стає найбільш актуальним для кожного українця. Формат, м'яко кажучи, нас здивував. Художники мали відтворити своє бачення найближчого майбутнього України у 12 журнальних обкладинках. Трудилися над проєктом знову ж знайомі імена – Анатолій Криволап, Микола Маценко та інші. І коли українські художники все встигають? Вас не смутило, що роботи Анатолія Криволапа, як і у деяких інших художників, учасники цілих двох виставок зараз «Під одною крышей» в мистецькому арсеналі, як пейзажі з виставкою Євгенія Карася, так і тут? Я считаю, что абсолютно ничего страшного нету, поскольку все это посвящено в любом случае Украине. И интересно посмотреть, с одной стороны, просто как пейзаж, с другой стороны, воспринимать это как родину и отношение к родине именно сегодня. То есть переходит, вот человек идет по Панфилу, пейзаж воспринимает как пейзаж, только попадает в сектор фокуса и начинает воспринимать это как родину, правильно? У нас далеко не все пейзажи представлены. Это, во-первых. Во-вторых, некоторые работы, которые называются «Современный украинский пейзаж», как у Никиты Шаленова, посвящены абсолютно сегодняшнему дню. Поэтому, я думаю, абсолютно разное восприятие и пейзажа, и контекста именно Родины и Родина сегодня, как воспринимается Родина сегодня. Річарда «Левове серце» – опоетизована назва будинку номер 15 на Андріївському узвозі – пам'ятки початку 20-го століття, спорудженого в стилі англійської готики. Названий киянами на честь англійського короля Річарда I «Левове серце». На початку 20-го століття Київ переживав період розбудови, і вельми прибутковою справою було будівництво. За замовленням київського підрядника Дмитра Орлова, на Андріївському узвозі у 1902-1904 роках технік-будівельник Краус звів будівлю в стилі англійської неоготики. Після того, як у 1911 році Орлова було вбито, новий власник прибуткового будинку здав квартири у найм. Відразу по Києву розповсюдилися чутки, що в замку на Андріївському узвозі поселилася нечиста сила. Чутки були викликані лякаючими звуками в пічних і вентиляційних трубах, які виникали щоразу, як піднімався вітер. Київські обивателі були буквально паралізовані страхом. Одним із мешканців будинку номер 15 був професор Київської духовної академії, відомий історик Степан Голубів. Саме йому легенда приписує роль смільчака-рятівника –
Одного разу, стомлений тужливим завиванням у трубах, Голубів сунув руку у димар і витягнув звідти яєчну шкарлупу. Вона й була причиною неприємних для слуху звуків. Крізь маленькі дірочки в шкарлупі проходило повітря, а сама вона відігравала роль резонатора. Зі становленням радянської влади будинок націоналізували, і його комфортабельні апартаменти перебудували в багатонаселені комуналки. Будинок у вигляді старовинного замку стоїть на складному рельєфі колишньої літописної гори у Здихальниці, нижче від Андріївської церкви. Монументальні фасади оздоблено архітектурними елементами фортечно-замкових споруд, різнотипними баштами, шпилями, зубчастими завершеннями тощо. І з лівого боку будинку підноситься висока башта з фортечними рисами. Виставка в єдиному просторі «Живопис 40-х-60-х років» є наступною у багаторічному проєкті «Реалізми 20-го сторіччя». І водночас презентує започатковану у 2012 році програму «Музей відкриває фонди». Музей володіє унікальною збіркою образотворчого мистецтва 20-го століття. І ця виставка надає можливість розглядати співіснування в єдиній експозиції твори митців різних генерацій, різних світоглядних принципів, естетичних уподобань. Від регламентованої ідеологічної культурної державницької політики до послаблення ідеології в короткий час відлиги. Майже усі представлені автори – лауреати Ленінської премії, вищої нагороди у галузі науки, культури і мистецтва. Нинішня експозиція віддзеркалює процес співіснування в єдиному просторі майстрів старшої генерації, чий творчий розквіт припав на початок ХХ століття, та епоху модернізму – це Сар'ян, Удальцова, Бубнова, Кончаловський та інші. Також представлені художники, чиї твори за темами і стилістичним вирішенням асоціюються з мистецтвом сталінської доби – Циплакова, Герасимова, Грицая та інших. А також шістдесятників, які взяли на себе особисту відповідальність за зрушення, що сталися у суспільстві і позначилися у мистецтві в період відлиги – Стожарова, Іванова, Нікіча, Попова, Смоліна та інших. Концепція єдиного простору дозволяє певною мірою надати уявлення про різноманітний і неоднозначний характер розвитку живопису, порівняти складні процеси, що відбувалися у мистецтві 40-х-60-х років, заглиблення у вирі тоталітарного мистецтва і вихід з-під диктату офіціозу нав'язливої регламентації з боку держави. Бачимо еволюцію або злам пластичних систем, можливість вирішувати однакові теми різноманітними засобами художньої виразності.
Одна з найкращих колекцій музейного зібрання демонструє особливості феномена багатоукладності співіснування в єдиному просторі, попри зміни ідеологічного клімату та художніх пріоритетів впродовж 40-60-х років різноманітного художнього світосприйняття. Абстрактне мистецтво, вона є так, як формула вищої математики, так є. Коли ми беремо, припустимо, почнемо з того, що підходячи до вищої математики, так беремо книжечку по вищій математиці. Якщо людина не знайома з цією абеткою, з цією формулою, так, якщо вона не знає цього, вона просто подивиться, тому що там будуть незнайомі для неї знаки, незнайомі взагалі все, що вона побачить, для неї буде незнайомо, вона її відставить. І вона не буде туди йти. Вона буде займатися простим, звичайним там числами, які от їй будуть потрібні для життя. Так само і в мистецтві. Звичайно, є мистецтво, яке можна одним оком осягнути. Так? Подивився, око попало на цей, і вже вся інформація пішла, і ти вже відщитав, свідомість вже відщитала. Там далі не треба заглиблюватися і заходити далі. Абстрактне мистецтво має трошки зовсім іншу похідну. Воно не просто виникло із того, так як ви говорите, що кажуть, що займаються абстрактним мистецтвом, бо не знають, що це таке, і не вміють малювати, так? Не вміють до того підійти. Мені здається, навпаки, такої глибини, як в абстрактному мистецтві, в реалістичному, в тому реалізмі, який ми, і соцреалізмі, який ми до цього там привикли бачити, в тому бренді немає цієї глибини. Тут є глибина містифікована, вона настільки, то як джерело, з якого хочеш докопатися до суті його, а його не видно, воно настільки глибоке, що туди просто зануритися неможливо. Абстрактне мистецтво – це дуже складний процес створення, по-перше, це ж не просто, так? Тому що ти входиш в структуру, ти відчуваєш ту глибину, ти, якщо не відчуваєш дану річ, десь під свідомості, інтуїтивно ти не відчуваєш потребу в такому підході і в такому виразі формування тої ідеї своєї, тоді не берешся за цю штуку. Там не можна обманути, тому що можна обманути кожного, але самого себе не обманеш по відношенню до тої речі, яку твориш. І коли її твориш, і ти бачиш, що знаходиш оцей контакт між нею, оцей діалог, який між тобою і цією роботою відбувається, але він відбувається настільки тайно, що ти сам цього не зауважиш. Кожна робота має свій символ і має свій кольоровий якийсь такий, свою поліфонію, яка йде от знакову поліфонію тої тональності, яка дійсно... Але кожна одного, я не можу віддати перевагу одному якомусь кольору. Для мене є просто спектр, який, ну, з яким я постійно працюю. Це залежить від тих, того емоційного стану, залежить від багатьох речей, залежить від, як сьогодні я подивився на цей світ, як світ мене сьогодні сприйняв. І кожен колір має настільки набагато більш глибший діапазон розуміння і входження, що він входить так, може, візуально, але окрім того нашої сприйняття чисто через наше око, так, нашу сітчатку, є ще зовсім інший процес, який відбувається поза розумінням і поза сприйняттям візуально. Що таке код в абстрактній роботі? Це є код, який в кожному суб'єкті, в кожному реципієнті, який підходить до даної речі. Якщо він готовий до сприйняття даної штуки, вона йому відкриється. Якщо він не готовий, то він просто подивиться на замальовану площину і все, він піде геть.
Це була програма Art City. Якщо ви хочете дізнатися про сучасне мистецтво більше, дивіться нас вже наступного тижня.